Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Поліція і Держпродспоживслужба перевірили тернопільські ринки на дотримання правил карантину. Чи знайшли порушення? Шестеро тернопільських спортсменів здали кров під час благодійної акції, яка в Тернополі відбулася вперше. Повернути партнерські пологи, які в Тернополі заборонили на час карантину. Таку петицію зареєструвала тернополянка Ірина Яремчук. Мати трьох дітей, яка працює дільничною офіцеркою. Тернополянка Катерина Бойко у День дільничного розповіла Суспільному про свою роботу. Працівники поліції і Держпродспоживслужби перевірили дотримання карантинних вимог на ринках, у торгових центрах, кафе і ресторанах Тернополя. Відсьогодні перевіряти ці заклади мають щодня. Таке рішення ухвалив Тернопільський міський штаб боротьби з коронавірусом, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Денчак. Наша знімальна група побувала на Тернопільському центральному ринку з поліцейськими. Чи дотримуються там вимог? Діана Ярошенко розповість. Це овочевий ринок у Тернополі. Його перевіряє дільничний офіцер поліції Степан Кульпа. Якщо стоїте в черзі, то якось дотримуєтеся вже дистанції? Пані, що? Відняніть маску, по-перше, стоїте в черзі, люди. Добрий день. Ходіть в масці, будемо штрафувати. Просто поправляв собі. Ця жінка представлятися відмовилась. На питання, як ставиться до карантинних обмежень, відповіла так. Я не можу сказати, чи воно щось стає, оті обмеження, не знаю, для пенсіонерів тільки гірше. Закривають базари, в маршрутку не можна сісти, всім обмеження роблять, не знаю. А ви за своє здоров'я не хвилюєтесь? Наразі в нас ніхто ні не захворів, ні не вмер. А це вихід з овочевого ринку на вулицю митрополита Шептицького. Температуру тут теж вимірюють. Це речовий ринок. Було в масці, добре? Микола Стрілецький – тернополянин, показує антисептик. Каже, його зробив сам з гліцерину і спирту. Розповідає, покупці вимог карантину не дотримуються, приходять без масок. А що зробиш? То, напевно, не доходять до людей, не знаю. То так до 20 років, до таких підлітків, то вони ігнорують, ну, в основному. Адміністратор ринку Юрій Питяк розповідає, яких правил мають дотримуватися на ринку продавці та покупці. Є обов'язковим вимірювання температури при вході, належить антисептиків, обов'язкове перебування на території ринку в масках, як продавців, так і покупців, і відповідно дотримання дистанції між продавцями. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника міського відділу охорони здоров'я Василя Денчака, звіт про перевірку мають надати Тернопільському штабу боротьби з коронавірусом. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 32 людей. Про це повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, захворіли люди у Тернополі, Шумському, Кременецькому, Тернопільському, Чортківському, Збаризькому і Лановецькому районах. 11 випадків – Шумський район, місто Тернопіль – 7 з них, в тому числі двоє дітей, Кременецький – 1, Тернопільський – 3, Чортківський – 1, Збаразький – 4, в тому числі одна дитина, і Лановецький – 5 випадків, в тому числі двоє дітей. За словами Світлани Маціпури, COVID-19 лабораторно підтвердили у працівника Шумського центру надання адміністративних послуг. Він зараз на самоізоляції. Про це повідомив голова Шумської міської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк. За його словами, з іншими працівниками ЦНАПу хворий не контактував, тому центр продовжує надавати послуги з дотриманням карантинних вимог. Загалом, каже Світлана Маціпура, за добу в області зробили 492 тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. За її словами, це
дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 18 470 людей, розповіла Світлана Маціпура. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1542 осіб, з них 1036 жителів області вже одужали, серед них також 245 медичних працівників. Померли через ускладнення від COVID-19 27 осіб на Тернопільщині, каже Світлана Маціпура. Від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі 421, 312 людей там вже одужали і 8 померли через ускладнення. Тернопіль на другому місці, на сьогодні тут 253 підтверджених випадки, одужали з них 95 осіб і двоє людей померли. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах, по 4. На сьогодні там одужали по 3 осіб, каже Світлана Маціпура. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 34 063 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 15 447 пацієнтів вже одужали, померли 966 людей. 21 людина здала сьогодні кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Перемога у нас в крові». Про це повідомила голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Бригадир. За її словами, серед цих людей шестеро спортсменів. Олександра Бригадир каже, акція всеукраїнська стартувала 12 червня у Києві. Сьогодні до неї долучився Тернопіль. Більше про це дивіться у сюжеті. Це Тернопільський обласний центр служби крові. О 10-й годині під реєстратурою зібралися шестеро осіб. Серед них майстер спорту Андрій Антонюк. Я хочу здати кров, щоб, можливо, допоможу людині якісь. Мені повідомив тренер прийти сюди. Емоцій ніяких немає, не боюся. Я готовий допомогти людям. Добрий день. Під час реєстрації звіряємо дані з паспортом. Видаємо довідку, і людина йде, здає кров. З пів дев'ятої до першої ми зареєстрували 21 людину, яка виявила бажання здати кров. Вчора було 20, післявчора 8, як який день. Після реєстрації донор проходить обстеження у лікарів. Вони відвідують кабінет дерматовенеролога, терапевта і клінічну лабораторію, де їм робиться група крові, резус і гемоглобін. І потім ідуть пити чай. Це відділ заготівлі крові. Тут зараз одночасно здають кров двоє людей. Забір крові проводить лікар-трансфузіолог. Віталій Яременко каже, що в одного донора беруть 450 мл крові. Накладаємо жгут. От робимо проколи вени, от і починаємо забір крові. Спочатку набираємо маленький мішочок, з якого йдуть дві пробірки на аналізи. Це робиться абсолютно всім донорам. От для визначення групи резусу і на СНІД, сифіліз, гепатит, бається. А далі йде забір в один мішок. Тренер Олексій Нижегородов розповів, що здає кров вдруге. Зараз такий період, що не дуже є змагання і вирішили доєднатися до акції здачі крові, щоб довести, що спортсмени також готові пожертвувати частинкою себе для якихось благих цілей. 9 літрів крові здали сьогодні донори, розповіла завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська. Вся кров, яка сьогодні була заготовлена, вона буде перероблена, розділена на плазму та еритроцитарну масу, обстежена і буде видаватися на заклади міста при потребі. Крові є достатньо, але навіть при тому, що кожного дня є багато донорів, у нас є нестача все ж таки резус від'ємних груп крові. І станом на сьогодні це третя від'ємна та четверта від'ємна групи крові. Безстрокова благодійна акція «Перемога у нас в крові» проходить в Україні вперше, розповіла голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Бригадир. Проводять її, щоб проінформувати жителів області про те, наскільки важливим є донорство.
багато енергії збереглося в спортсменах, тому що відмінили дуже багато різних заходів або перенесли різних заходів. І хто, як не спортсмени, зараз мають найкращі показники крові. Через це організували таку акцію для того, щоб вони могли поділитися крапелькою крові для потребуючих. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Повернути партнерські пологи в пологових будинках Тернополя. Петицію із таким проханням зареєструвала тернополянка Ірина Яремчук у єдиній системі місцевих петицій. За словами жінки, у Тернополі на час карантину партнерські пологи заборонили рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради 6 квітня цього року. Ірина Яремчук каже, за її петицію уже проголосували 215 осіб із 300. До завершення голосування залишається 23 дні. Як проголосувати та чи можливо відновити партнерські пологи під час карантину, дивіться. Леся Хоростківська на 7-му місяці вагітності. Вона народжуватиме вдруге. Під час прогулянки вирішила підтримати петицію із телефона. Заходжу в посилці, натискаю підписати петицію, ввожу лише свою електронну пошту, пароль, увійти і все. І таким чином я підтримала цю петицію. Партнерські пологи – це коли чоловік присутній з дружиною на під час переймів і пологів. Про цю петицію я дізналася в інтернеті. Я вважаю, що це насправді важливо. Важливо, коли б є психологічна підтримка, навіть в деякій мірі фізична підтримка. Я розумію, що зараз такий період, що це заборонено, але все-таки це було б дуже добре для жінок, якби дозволили. Це родина Кирчуків – мама Тетяна, тато Віктор та донька Тоня. Через 2 тижні очікують на народження другої дитини. За словами Тетяни Киричук, перші пологи 8 років тому у них були партнерськими. Тепер через карантин чоловіку відмовили перебувати разом із дружиною у пологовому залі. Дізналась десь приблизно 2 тижні назад на прийомі у лікаря, коли сказала, що чоловік дуже чекає і хоче знову таки потрапити на пологи. Сказали, що це наразі неможливо, хоча надія є. Опускають тільки вагітних жінок, ті, які стоять на обліку, нікого супроводжуючих і навіть чоловіків. Так, я хотів перебувати разом з жінкою. 8 років тому, коли народилася Тоня, то у нас були партнерські пологи. І ну, тут немає нічого страшного. Я вважаю, що взагалі жінці ну, в такий момент потрібна підтримка. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» від початку карантину відбулись одні партнерські пологи. До карантину майже кожна жінка народжувала у присутності чоловіка або мами, каже виконувачка обов'язків головного лікаря Надія Зарійська. Сьогодні наші партнерські палати без партнерів, тільки жінка, яка поступила на роди. Ускладнені пологи були в жінки, і ми вирішили, що все ж таки буде. Але чоловік зробив ПЛР, нікуди не йшов, зразу в машину приїхав до нас, і так ми його пустили на ті партнерські пологи. Прошу повернути партнерські пологи в місто Тернопіль, скасувати відповідні заборони та зазначити безпечні умови для їх проведення під час епідемії коронавірусу. Авторка петиції Ірина Яремчук розповідає, чому ініціювала голосування. У мене є подруга і знайомі, які зараз якраз очікують народження дитини. І відповідно вони дуже розчаровані тим, що немає можливості, аби їх підтримав в цій такій важливій події або чоловік, або хтось з близьких чи рідних. Жінки хвилюються через епідемію, але ми бачимо, що є міста, в яких досі партнерські пологи практикуються. Зокрема, це є Київ і Луцьк. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, на Тернопільщині реєструють зростання захворюваності на COVID-19. Тому відновити партнерські пологи наразі неможливо. Населення області хворіє, тому партнерські пологи – це є постороння людина з зовнішнього середовища, яка поступає в медичний заклад. Відповідно, людина, яка не є обстеженою, вона несе загрозу як для молодої матері породілі, так і для самих медичних працівників, які контактують із нею. Це можливий занос інфекції саме в медичний заклад. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речниця міськради Мар'яна Зварич сказала, що петицію розглянуть у міській раді. Якщо за 30 днів вона набере 300 голосів, тоді буде відомо, чи повернуть партнерські пологи у пологових будинках Тернополя під час карантину. Мати 3 дітей і дільнична офіцерка. 36-річна тернополянка Катерина Бойко 4-й місяць працює в поліції. А донедавна вона була волонтеркою, головою громадської організації добровольців і возила допомогу бійцям російсько-української війни.
У день дільничного офіцера жінка розповіла, чому обрала цю професію. Один прекрасний момент, я зрозуміла, що я все, що могла зробити, я вже зробила. Тобто всім, кому могла допомогти, я допомогла. Якесь таке внутрішнє вигорання, і я юрист з освітою. Так як в мене все-таки кримінальне право і кримінальний процес більше моє спрямування, я все-таки вирішила себе попробувати в поліції, тим більше з моєю підготовкою, там тактичною, вогневою, то, що я 5 років займалася, я її тут можу примінити. Перед роботою Катерина готує дітям сніданок. Мамою я пишаюсь. Правда, ну, не рідко дуже її бачу. Насправді моя мама сильна, вона і стріляти вміє вже купу років і витривала, і спортом займається. То за те, що з нею щось станеться на роботі, я не переживаю. Треба ніколи не забувати, що є жінка. Жінка лишається жінкою завжди, навіть якщо в формі. Служба є служба. На роботу Катерину проводжає донька Антоніна разом з домашнім улюбленцем мопсом Біллі. Катерина Бойко показує нам центральну поліцейську станцію, в якій працює. Після наради ми зазвичай приходимо на свій опорний пункт, дивимося в свої поточні справи, приймаємо громадян, якщо потрібно. Якщо потрібно, йдемо по адресі. Працюємо з документами. Зараз в основному в мене супровід по кримінальних справах. Є також по карантину. Ми перевіряли нещодавно заклади громадського харчування на предмет утримання. Також мною зареєстровано було кілька порушень. Дільнична каже, територія, яку вона обслуговує, це центр і район Новий Світ у Тернополі. Щодня проходить до 20 кілометрів. Щотижня Катерина Бойко заходить до 81-річної Ярослави Гаєвської. Каже, приїжджала сюди на виклик про домашнє насильство. З того часу провідує жінку. Мій телефон ви маєте. То почитаєте, щоб якби часом якісь шахраї приходили до вас, казали, що СОБЕЗО чи якісь волонтери, ви одразу їх не відкриваєте, дзвоните до мене. Добре? Бо зараз дуже багато правопорушень вчиняється. Все добре. За цю територію відповідаю вже 3 місяці. За цей час можу сказати впевнено, що трошки зменшилось, тому що люди розуміють, можливо, іншим передають, що там є дільничний, який ходить, який штрафує, накладає адмінстягнення. Але все одно приходять люди, підходиш, бачиш порушення, робиш зауваження. Я розумію, що люди молодь, можливо, не знали, можливо, забули. Якщо вперше, там дивимося відповідно на реакцію людини. Якщо людина розуміє, що вона вчинила правопорушення, вибачається, тому що в нас не робота не заключається в тому, щоб штрафувати. Ми просто ведемо роз'яснювальну роботу, профілактичні бесіди. Якщо людина розуміє, що вона порушує і продовжує вчиняти правопорушення, ну, ми притягуємо її до відповідальності. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.